Вітаю вас! Ефіра ТІВІ продовжить перша у 2018 році програма «СумДепо онлайн», яка ознайомить мільйони аудиторій нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Рік 2017 вже став надбанням історії, залишивши помітний слід у житті СумДепо імені Макаренка. Тож, пригадаємо найбільш важливі події, завдяки яким кузня педагогічних кадрів Сумщини зробила помітний крок у піднятті свого іміджу одного з кращих профільних навчальних закладів України. Сумський державний педагогічний університет значно розширив спектр своїх міжнародних зв'язків, поглибивши співпрацю з низкою університетів Польщі. Наприкінці квітня СумДПУ прийняв другу за ліком міжнародну науково-практичну конференцію «Соціально-економічні та гуманітарні аспекти світових інноваційних трансформацій», яка відбулася завдяки спільним зусиллям науковців Київського університету менеджменту освіти, Академії імені Яна Длугоша з польського Ченстохова і Сумського педагогічного університету. А тижнем пізніше Сумський державний педагогічний університет імені Макаренка і Університет суспільних наук польського міста Лодз уклали угоду про науково-освітню співпрацю. Передбачає вона координацію спільних дій з розробки і участі у міжнародних освітніх і наукових проєктах, проведення наукових заходів, створення науково-методичного забезпечення у відповідності до сучасних тенденцій розвитку європейської освіти тощо. Наприкінці жовтня перед студентами старших курсів педагогічного університету виступили представники українського і польського університетів, які спільно реалізують програму «Подвійний диплом». Проректор з наукової роботи та міжнародного співробітництва Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка Богдан Буяк і його польський колега, проректор з питань міжнародної співпраці і віце-президент Вищої лінгвістичної школи університету в Ченстохові Томаш Кук на пару розповіли про проєкт подвійного дипломування, який реалізується вже 5 років, і з української сторони його учасниками стали 25 вищих навчальних закладів і не лише педагогічних. Сумський педагогічний і університет в Ченстохові вже підписали договір про співробітництво щодо реалізації програми «Подвійний диплом», який дозволить майбутнім педагогам з Сум бути студентами Європейського Союзу зі здобуттям освіти в Польщі і одержанням диплому європейського зразка. Не зменшився вектор україно-китайської співпраці. У середині січня до бібліотеки СумДПУ імені Макаренка надійшов подарунок відділу освіти при посольстві Китайської Народної Республіки в Україні – близько 400 екземплярів навчальної та методичної літератури з вивчення китайської мови, історії та традицій китайського народу. У відмінному поліграфічному виконанні тут підручники, навчальні зошити, роздаткові матеріали з картками із зображенням хитромудрих ієрогліфів, запам'ятати значення і написання яких на перший погляд неможливо. Крім того, чимало подібної інформації представлено на електронних носіях, де презентований початковий курс вивчення китайської. А наприкінці квітня спеціалізована вчена рада СумДПУ імені Макаренка присудила науковий ступінь кандидата педагогічних наук першому іноземцю з Китайської Народної Республіки. За кілька днів після свого 39-го дня народження китайський музикант Джан Сяньюнь представив для захисту кандидатську дисертацію «Формування художньо-виконавської майстерності майбутніх піаністів з КНР у процесі професійної підготовки у вищих педагогічних навчальних закладах України». Зауважу, що стати вченим Сяньюнь вирішив, так би мовити, не з бухти-барахти. За його плечима навчання в училищі мистецтв, потім консерваторія, викладання музики у середній школі, керівництво факультетом мистецтв, навчання в магістратурі Білоруського державного університету в Мінську, в аспірантурі Уманського державного педуніверситету, а дисертацію талановитий і цілеспрямований китаєць вирішив захищати саме в Сумах. До речі, Джан Сяньюнь – лауреат численних міжнародних конкурсів піаністів, сам підготував 25 лауреатів міжнародних конкурсів з числа своїх студентів в Китаї. Вельми помітною дієвою особою численних міжнародних і всеукраїнських заходів став у 2017 році ректор педагогічного університету Юрій Ляной. Серед них науково-методична нарада, яка відбулася на базі Столичного національного університету фізичного виховання і спорту України. Йшлося на ній, зокрема, про внесення змін до відповідних нормативно-правових документів, які регламентують підготовку фахівців з означеної спеціальності у вищих навчальних закладах, опрацювання стандартів вищої освіти та особливостей ліцензування освітньої діяльності,
а також значення вимог до кадрового складу та матеріально-технічного забезпечення підготовки фізичних терапевтів з ерготерапевтами. Юрій Олегович впродовж року взяв участь у кількох засіданнях секції з фізичної культури і спорту відділення вищої освіти Національної академії педагогічних наук України, учасники якої – керівники вищих навчальних закладів України, які готують фахівців з фізичної культури і спорту. Саме вони ініціюють підготовку і прийняття українським урядом найважливіших документів, що регламентують основи фахової підготовки майбутніх викладачів фізичної культури, спортивних тренерів, фізичних терапевтів. У 2017-му в житті ректора педагогічного університету Юрія Ляного відбулася знаменна подія. Юрій Олегович успішно захистив дисертацію на здобуття вченого ступеня доктора педагогічних наук. Відбувся захист в Національному педагогічному університеті імені Михайла Драгоманова. На розгляд спеціалізованої вченої ради здобувач представив дисертаційну роботу на тему «Теоретичні і методичні засади професійної підготовки майбутніх магістрів з фізичної реабілітації у вищих навчальних закладах». Зробив історичний екскурс у форми і методи використання засобів відновлення здоров'я. Проаналізував закордонний досвід підготовки магістрів у багатьох країнах світу від Канади і Сполучених Штатів і аж до Австралії. Систематизував концептуальні засади і педагогічні умови підготовки фахівців з відновлювальних технологій. Представив наукову новизну проведених наукових досліджень. Аргументовано довів практичне значення і продемонстрував апробацію одержаних результатів. Словом, не залишив жодних сумнівів у тому, що всі його 97 наукових і науково-методичних праць у контексті дисертаційної роботи за останні 15 з гаком років відмінно і ефективно спрацювали у необхідному науковому напрямку. Після 3 років проведення Всеукраїнської студентської олімпіади зі спеціальності «Фізичне виховання» Навчально-науковий інститут фізичної культури наприкінці квітня вперше прийняв учасників другого туру Всеукраїнської олімпіади з фізичної реабілітації. Своєрідний огляд рівня професійної підготовки кращих представників провідних вищих навчальних закладів України, які готують фізичних реабілітологів, зібрав в сумах 40 студентів старших курсів з майже 30 профільних університетів. Трішечки забігаючи вперед, відзначу студентку магістратури Сумського інфізкульту Анастасію Тарасову, яка поєднує навчання з роботою інструктором з фізичної культури у спеціалізованому дошкільному закладі «Посмішка». Так от, у активі Анастасії Тарасової абсолютно кращий з усіх конкурсантів презентаційний відеофільм, другий результат у тестуванні, що обумовило одержання нею престижного диплому другого ступеня. Лише, образно кажучи, за показниками фотофінішу вона поступилася студенту Національного університету фізичного виховання і спорту України Максиму Виноградову. 1 червневого дня в Інституті педагогіки і психології урочисто відкрився психолого-педагогічний консультативний центр. До його складу входять 3 відносно самостійні одиниці. Консультативно-методичний центр «Довіра», створений на базі кафедри спеціальної та інклюзивної освіти, Центр творчого розвитку дитини «Зернятко» – це дітище кафедри дошкільної та початкової освіти. І нарешті психологічний центр «Психолог і я», засновником якого є кафедра психології. Професійний рівень фахівців, які працюють в центрі, вельми високий – доктори і кандидати педагогічних і психологічних наук. А напередодні Нового року на кафедрі здоров'я, фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії Інституту фізичної культури – відбулася знаменна подія – відкриття нового приміщення навчально-наукової лабораторії інноваційних, корекційно-розвивальних арт-технологій та ерготерапії. Саме у цьому приміщенні сконцентровані науково-методичні інновації для корекційно-розвивальних арт-технологій і ерготерапії. Одразу після урочистих вхідчин в лабораторії відбулися кілька майстер-класів. Їх зацікавленими учасниками стали досвідчені викладачі кафедри фізичної терапії, реабілітації та ерготерапії, доктори та кандидати педагогічних наук, які не приховували своїх вражень від розмаїття методик вельми складних і надзвичайно делікатних інноваційних корекційно-розвивальних арт-технологій та ерготерапії. Обласна філармонія минулого року двічі збирала шанувальників класичної музики. Організатором цих концертів став Центр творчої молоді «Креатив» СумДПУ імені Макаренка. Більшість виконавців, які виходили на сцену, випускники чи студенти Сумського вищого училища мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського, згодом Інституту культури та мистецтв СумДПУ імені Макаренка,
а також інших профільних вищих навчальних закладів України. Крім того, серед студентів кузні педагогічних кадрів Сумщини чимало талановитих іноземців з Китаю, Сербії, майстерність яких прикрасить будь-який всеукраїнський фестиваль. На початку вересня на другому поверсі університетської їдальні відкрилася нова зала на 60 відвідувачів з морськими пейзажами і італійськими мотивами на стінах, оснащена системою караоке з 5 телевізорами, так що долучитися до прояву своїх вокальних здібностей під фонограму з текстовою шпаргалкою на екрані можуть одразу кілька виконавців. До речі, в головному комп'ютері понад 1 000 000 музичних композицій на будь-який смак. Тексти всіх мелодій подаються на екран телевізора мовою оригіналу, так що можна заспівати будь-що із будь-якою зіркою естради. Крім дозвілля для сумчан, тут відбуватимуться заняття вокалістів Інституту культури та мистецтв, музичні концерти, фестивалі, так що можна вважати, що цей навчальний заклад удержав ще одну концертну залу. Коротко про найвагоміші здобутки студентів і випускників педагогічного університету на спортивних аренах. На чемпіонаті світу у італійському Кальярі на Сардинії національна збірна України з футзалу серед атлетів з вадами зору, з дюжини гравців якої 8 сумчан, у тому числі студентів і випускників сумського інфізкульту, стала чемпіоном світу. Підопічні викладачів Інституту фізичної культури педуніверситету, заслужених тренерів України Миколи Чхайла, Ігоря Кравченка і Володимира Гладова у стартовому матчі групового раунду виграли 2-1 у французів, у другому матчі переграли англійців 2-0, а вихід до напівфіналу оформили розгромом японців 12-1. Суперником української збірної у напівфіналі стали іспанці, яких українці переграли 3-1, а у вирішальному матчі світового чемпіонату з рахунком 3-0 вдруге були биті британці. Можемо порадіти за випускницю Інституту фізичної культури педагогічного університету 2013 року, а нині дніпрянку, дзюдоїстку Анну Шостак, яка на Дефлімпійських іграх в турецькому Самсуні стала чемпіонкою у вазі 52 кілограми по черзі, здолавши спротив польки, туркені і росіянки, причому кожну сутичку вигравала достроково і поном менш ніж за хвилину. До речі, ця вища нагорода Дефлімпіади – друга для Шостак. 4 роки тому в китайському Тайбеї вона вже ставала чемпіонкою, а 2009-го у болгарській Софії виборола срібну медаль. Завдяки цим успіхам Анна Шостак стала повним кавалером ордена «За мужність». Чемпіонкою Дефлімпійських ігор у змаганнях з пляжного волейболу стала студентка 3-го курсу Інституту фізкультури Анна Затилкіна, яка разом з Раїсою Риловою з Чорноморська за тиждень зіграла 7 виснажливих матчів і лише у одному – на півфінальному проти іншої української пари поступилася у другому сеті. А у фіналі, поступаючись литовському дуету 6 очок, виграла перший сет 23-21, а у другому суперниці капітулювали за рахунку 21-15. За цей успіх Анна Затилкіна нагороджена орденом княгині Ольги 3-го ступеня, а її батько і тренер Володимир Затилкін удостоєний звання «Заслужений тренер України». Майстрантка Інституту фізкультури педуніверситету Інна Кашина повернулася з тайванського Тайбея дворазовою чемпіонкою Всесвітньої універсіади. Вихованка тренерського подружжя Кривохижів порадувала перемогою у спортивній ходьбі на 20 кілометрів, які подолала за 1 годину 39 хвилин 44 секунди. Крім того, у її активі і універсіадне золото у командних змаганнях. За цей успіх на найпрестижніших змаганнях студентів вона нагороджена подякою Кабінету міністрів України. 27 вересня у ринзі столичного палацу спорту випускник навчально-наукового інституту фізичної культури, заслужений майстер спорту Сергій Гузєв, став чемпіоном світу зі змішаних єдиноборств за версією WWFC у ваговій категорії 84 кілограми. Суперником нашого 34-річного земляка був значно молодший за нього бразилець Леандро Біспо, якого уродженець Конотопа переміг технічним нокаутом вже у 1-му з 5 раундів. Тепер на Гузєва, який здобув свою 18-ту перемогу у файтах зі змішаних єдиноборств, чекає офіційний захист титулу у середній вазі, який має відбутися на початку літа 2018 року. Напередодні Нового року збільшилася кількість докторів наук в Сумському педагогічному. Дисертаційне дослідження на здобуття відповідного вченого ступеня захистила доцент кафедри спеціальної та інклюзивної освіти Навчально-наукового інституту педагогіки та психології Юлія Бондаренко.
Випускниця Глухівського національного педагогічного університету, а згодом і Національного педагогічного університету імені Драгоманова за останні 20 років встигла чимало зробити і як практичний педагог, і як науковець. За цей час Юлія Анатоліївна набула досвіду вчителя-дефектолога у загальноосвітніх і дошкільних закладах. Впроваджувала унікальні методи і форми роботи з дошкільнятами і молодшими школярами з порушенням зору. Брала участь у низці престижних міжнародних конференцій в Україні і за кордоном, провела чималу кількість майстер-класів. 3 роки тому розроблені нею і затверджені у Міносвіти і науки України програми для роботи зі слабозорими дітьми почали впроваджуватися у дошкільних закладах України. На сьогодні за цими програмами працюють у не менш ніж 80% дошкільних установ України. Показово, що усі 17 членів спеціалізованої вченої ради Національного педуніверситету імені Драгоманова на чолі з академіком Національної академії педагогічних наук України Віктором Синьовим проголосували «за». Моє докторське дослідження стало продовженням кандидатського дослідження і виконувалося на протязі 10 років. Але передумова його проведення – це була попередня практична діяльність на посаді вчителя-дефектолога, вчителя початкових класів, де ми активно впроваджували музичне мистецтво як засіб корекції, компенсації. На сучасному етапі, я думаю, ми вирішили, це фундаментальне дослідження, ми вирішили таку глобальну проблему практики, оскільки дошкільні заклади існували до цього без програм, з корекційних занять, з музичного мистецтва. І музичне мистецтво не мало тієї корекційної забарвленості. Після проведення нашого дослідження, випуску програм, я думаю, ми вирішили проблему практики. На протязі 10 років ми поширювали досвід як в Україні, так і за межами. І я думаю, моє докторське дослідження це стало таким великим подарунком як для кафедри, як для навчально-наукового інституту педагогіки і психології, і дійсно для університету, педагогічного університету. Захист докторської дисертації Бондаренко Юлії Анатоліївни став помітною подією не лише для нашого інституту. Я думаю, що це така і крапка в науковій роботі цілого нашого університету. Юлія Анатоліївна стала другим доктором наук на профільній кафедрі, кафедрі спеціальної та інклюзивної освіти. І сьогодні наша спеціальна освіта є якраз лідером в даній галузі. Хочеться побажати Юлії Анатоліївні подальших здобутків, тому що у неї попереду ще отримання чинного звання професора. І я думаю, вона для цього дуже швидко цього досягне і прикладе достатні зусиль, дивлячись на те, що вона, мабуть, один з небагатьох докторантів, які вчасно захистились. Ми її щиро вітаємо, весь наш інститут, університет, і бажаємо подальших успіхів. У контексті роботи методичного об'єднання вчителів міських загальноосвітніх шкіл у четвер, 11 січня, в СУМДПУ імені Макаренка відбулася лекція з педагогіки для вчителів фізики і математики. Майбутня сертифікація сіятелів розумного, доброго і вічного у рамках реалізації концепції нової української школи зібрала у лекційній аудиторії педагогічного університету вчителів фізики і математики 5-11 класів. Зазвичай предметникам цього напрямку фахівці фізико-математичного факультету СУМДПУ дають щось новеньке з методики навчання точним наукам. А цього разу лектор, кандидат педагогічних наук, доцент кафедри педагогіки Наталія Коваленко. Справа в тому, що майбутня сертифікація передбачає цілий блок тестів з питаннями про різні аспекти педагогічної науки. І теорія займає у цьому блоці аж ніяк не останнє місце. Скажу по секрету, що ані програми, ані матеріали майбутньої сертифікації профільним міністерством ще не відпрацьовані. Проте інформаційно-методичний центр управління освіти і науки Сумської міської ради, який став замовником і організатором цієї лекції, вирішив спрацювати на випередження. На думку досвідченого педагога, у процесі практичної роботи методичні знання вдосконалюються, а от теоретичні, що поробиш, забуваються. Тож, аби згадана сертифікація не стала гальмом на професійному шляху, лекція Наталі Володимирівни передбачала цілу низку аспектів теорії виховання і теорії навчання у контексті актуальних питань сучасної педагогіки. Акценти вона робила на компетентісний підхід, на нові форми і методи навчання, на класичну дидактику і класичну теорію навчання.
Тож, сподіваюсь, спільні зусилля фахівців двох університетських кафедр для міських вчителів фізики і математики стануть гарантом успішного проходження ними сертифікації і професійного вдосконалення. Напередодні Різдва Христового студенти Інституту фізичної культури СМДПУ імені Макаренка за традицією влаштували свято новорічної ялинки для малюків, викладачів і співробітників педагогічного університету. Учасників новорічного свята прийняла гімнастична зала спортивного комплексу Інституту фізичної культури. А розважали дітлахів різного віку п'ятеро ляльок, одна розумніша за іншу, Бісик Бешкетник, Снігуренька і... Ні, от саме його на початку дійства не було. І поки Дід Мороз затримався на шляху до малюків, ті разом з ляльками веселилися біля новорічної ялинки. Конкурсів і варіантів хороводів безліч. Задіяні були геть усі маленькі сумчани, навіть ті, хто начебто у своїх новорічних думках був десь у пошуках головної дієвої особи. Чорнявий Бісик мав наміри ввести в оману гурт дітлахів, повідомивши, що саме він замінить Діда Мороза. Але п'ятірка ляльок швиденько розвіяла міфи, наблизивши появу того, кого найбільше чекали того дня. Він з'явився під бурхливі оплески і дітей, і їхніх батьків, надавши новорічному святу значно веселішого забарвлення. Отут і стало зрозуміло, чому новорічне свято проводиться саме на базі Інституту фізичної культури, а не, скажімо, в університетській актовій залі. Там не побігаєш навколо ялинки, не поповзаєш і не пострибаєш до схочу. Організатори новорічного свята з Центру творчої молоді «Креатив» запропонували малюкам цілий комплекс розваг, у яких майбутні абітурієнти педагогічного університету демонстрували неабиякі фізичні і творчі кондиції. Вже сьогодні вони неперевершені танцюристи, акробати, співаки, маючи величезний потенціал для створення конкуренції нинішнім студентам Інституту культури та мистецтв і фізичної культури. А коли черга дійшла до творчого конкурсу декламаторів, поетів і виконавців різдвяних пісень, то розчулений дідусь Мороз залив сльозами геть усю сиву бороду. Не обійшли увагою жодного з учасників новорічного свята, навіть тих, хто, хвилюючись, не повною мірою розкрив свій поетичний чи вокальний талант. Подарунки, звичайно, усім сподобалися. Дехто смакував, не виходячи зі святкової зали, втім, заради цього юні сумчани сюди і завітали. Спогадів про новорічне свято малюкам вистачить на цілий рік. А там, дивись, не за горами 2019-й. І щиро посміхатися їм буде вже не кумедний жовтенький грайливий песик, а настирлива, витривала, наполеглива і щедра жовтенька свинка. Усіх з Новим роком, Різдвом Христовим, усім миру, щастя і успіхів завжди і у всьому. Частіше посміхайтеся, дивлячись один на одного, бо ми з вами і наші діти з онуками того варті. Отже, перший у 2018 році випуск програми «СМДПУ онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемось у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!